Добровільно-примусова вакцинація. У МОЗ виступили за обов'язкову імунізацію населення та обмеження для тих, хто відмовляється від щеплення аж до звільнення. Така пропозиція викликала резонанс серед українців. До чого такі кардинальні кроки та чи має право роботодавець звільнити працівника через відмову від вакцинації, дізнавалась Дар'я Пшенична. Під загрозою звільнення. В Україні планують ввести обов'язкову імунізацію від ковіду. Таке питання підняв головний санлікар Ігор Кузін. Додала ажіотажу та занепокоєння дніпрянам публікація в соцмережах Бориса Філатова. Теперь все мои подчиненные обязаны быть вакцинированными, а если не хотят, то пусть за свои деньги каждую неделю предоставляют справку об отрицательном ПРЦ или увольняются. С заботой о вашем здоровье, дорогие дніпряне. Під постом міського голови фоловери вибухнули коментарями. Одні підтримували мера, інші виступали категорично проти. Якісь дивні земляки. Їм пропонують щеплення, щоб не померти, а вони ще й думають та бояться. А може вони уколів бояться? Под дулом автомата почти одно і то же. Спасибо, уже нет сил на уговоры и разъяснения. Ну це реально вищий клас, респектую. Це порушення конституції і прав людини. Михайло один з тих, хто підтримує вакцинацію. Примушувати його не довелось. Щепився добровільно. Я живу з родителями, ми боліли. Вот, я в легкой форме, они были в стационаре. Ну и чтобы поберечь здоровье родственников, я вакцинировался. Ну и также вакцинация Pfizer, она обеспечивает возможность путешествовать за границу. А ось дніпрянка Юлія – затята ковід-дисидентка. Переконана, вакцина не здатна вберегти від корони. Навпаки, тільки погіршить здоров'я. Ну, я вважаю вакцинацію, на самом деле, не вакцинацією. Це участие в медицинском експерименті, тим более принуждение к ней. Это вообще неправомерно. То есть никаких доказательств того, что существует этот модный вирус, нету, то от чего вакцина тогда? То есть от чего мы лечимся? На підтвердження своєї позиції на руках завжди має потрібні документи. Я очень часто и людям показываю, и сама вот показываю вот это вот заявление про заборону тестування та вакцинування. Это на работу. То есть если вдруг кто-то из, ну, главных на работе, да, вот, или кто-то вот начнет требовать обязательно справку о вакцинировании, то вот такое предъявляется. За законом ніхто не має права ані змушувати до вакцинації, ані звільняти через відмову це зробити, наголошують адвокати. Якщо ж керівництво все одно погрожує звільненням, працівник має право звернутися до суду. Щоб не бути голослівним, краще зібрати докази. Листування з роботодавцем, накази і документи, в яких вас примушують до щеплення, відеозапис або аудіозапис розмов. Враховуючи закріплені конституційні положення, а також трудове законодавство, яке наразі в нас діє, слід констатувати, що будь-яка дискримінація з боку роботодавця направлена на припинення трудових відносин або ініціювання припинення цих трудових відносин, вона наразі законодавством заборонена. Таких підстав для звільнення, як відмова від проведення вакцинації, не передбачено. Однак лікарів один голос твердять, вакцинація – єдине рішення, що може полегшити перебіг недуги. Зараз майже всі пацієнти, які перебувають у ковідних реанімаційних днів, не иммунизованы. В отделениях реанимации практически нет людей, которые вакцинированы. Если даже они попадают в это отделение, то ни один пациент из вакцинированных не находится на искусственной вентиляции легких. Мы имеем почти 2000 активных хворих на коронавирус. Из них лікуються в стационаре 472 людини. 97% – это не вакцинованные, и они попадают до стационарів. Коли рішення про обов'язкову імунізацію в Україні не бере чинності та чи набере взагалі – питання відкрите. Та сьогодні лише 10% українців вакцинувалися повністю. В той час, як в Арабських Еміратах двома дозами щепилися 76% громадян, в Данії – 73%, а в Канаді – 67%. Дар'я Пшенична, Олександр Ренгоров, Open News, телеканал «Відкритий».